Про актуальні новини станом на 8 ранку. Далі у студії разом з вами Тетяна Будь. Моє вітання. Двоє українських військових поранені минулої доби на сході. Штаб АТО зафіксував 5 ворожих обстрілів з боку російських окупантів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Вони були в районі Новгородського та Луганського. Біля Павлополя та Авдіївки бойовики вели вогонь з потужних мінометів і стрілецької зброї, а околиці Водяного противник обстріляв з БМП. У Львові зростає кількість хворих на кір. В одній школі занедужило одразу 17 дітей у двох класах, де виявили спалах. Дирекція оголосила карантин до кінця тижня. Водночас лікарі кажуть, карантин на тиждень не врятує від поширення інфекції. Обмеження на тиждень нічого не дасть, тому що якщо діти були інфіковані, то вони, напевно, захворіють. Тим більше, що інкубація 21 день, і отих 7 днів практично нічого не дає. Тому зараз в школі необхідно вивчити, чи щеплені діти, якщо не щеплені, провести їх щеплення, організувати вранішній огляд дітей ранковий. І нагадаю, від початку року на Львівщині недугу підхопили понад 500 людей. Загалом по Україні, за даними МОЗу, на кір захворіли майже 6,5 тисяч людей, більшість із них – діти. У Києві виселяють фізико-математичний ліцей. Будівлю, де він розташований, експерти визнали аварійною. Втім, батьки та вчителі здивовані таким рішенням і вважають, класи цілком придатні для навчання. Напередодні під стінами закладу пройшла акція протесту. Чи знайшли вихід з цієї ситуації, знає Ольга Клюєва. Батьки бояться за моє здоров'я і не пускають мене в школу, тому що вона в аварійному стані. Наказ про скасування занять у столичному ліцеї номер 142 для учнів та вчителів став цілковитою несподіванкою. Раптове рішення про закриття закладу оприлюднили цими вихідними. Всі зараз залишились на вулиці. Нас поставили перед фактом, що наші діти в школу з понеділька не йдуть. Ми переходимо на дистанційне навчання. Представник райдержадміністрації пояснює, отримав висновки експертизи про аварійність будівлі та рекомендацію закрити заклад у зв'язку з небезпекою. Тимчасово призупинено навчання в цьому ліцеї, оскільки ми отримали документ про те, що будівля знаходиться в аварійному стані. Ми зараз замовляємо додаткову експертизу в державному інституті. Будівлі ліцею майже 70 років. Утім, ремонт даху, комунікації та укріплення фундаменту проводились регулярно. У батьківському комітеті кажуть, на стан приміщення ніхто ніколи не нарікав. Тріщини в зданні где-то не можуть, наблюдаються. Ну, там стоять маячки, за ними дивляться, тому от такого состояння, щоб здання зараз же виселяли відсюди дітей. Рішення про виселення ліцею стало несподіванкою навіть для столичних депутатів. Висновки експертизи називають щонайменше дивними. Посеред року не з того, не з цього роблять документ, яким рекомендують знести школу. Близько сотні батьків, незважаючи на заборону, таки відправили дітей до ліцею. Проте уроки так і не почалися. А що, вас спустили просто гуляти? Батьки вимагають додаткової експертизи приміщення із залученням представників ліцею. Наразі дітей переводять на дистанційне навчання. Старшокласники у розпачі. У тебе 2 місяці до ЗНО, ти повинен сидіти і чекати, коли тобі дадуть можливість просто зайти в школу і вчитися. З наступного місяця учнів ліцею планують розподілити по сусідніх школах. Та активісти сподіваються, що до цього не дійде. І висновки нової незалежної експертизи відновлять справедливість. І дадуть змогу дітям принаймні закінчити навчальний рік. Ліцей – наше майбутнє! Ольга Клюєва, Василь Миновщиков, новини телеканал «Інтер». Аукціон доброти влаштували в Сумах. На торги виставили понад 500 лотів, вишиті картини та полотна місцевих художників, а ще гільзи та військові валізки, які діти розписали квітами. Вартість лотів була від сотні до 1000 гривень. Торговані гроші підуть на реабілітацію хворої на ДЦП доньки бійця АТО Віри Гасіліної. Придбав 3 лоти. І чому ці? Мені подобаються картини, але мені більше подобається допомагати дітям.
Діти – це найважливіше в нашому житті. А коли це діти військових, які боронять нашу країну, це навіть почесно. Чому вирішили? Ну, життя, можна сказати, нелегке. Дуже багато дітей, які потребують допомоги, це однозначно. І потрібно, ну, не кожна сім'я зможе, да, самотужки подолати якусь проблему. Я думаю, що загальними зусиллями ми зможемо допомогти їм. Жителі Дніпра оголосили комунальний бойкот. Відмовляються сплачувати квартплату. Кажуть, їхні будинки рейдерські захопили нові комунальні підприємства і виставили драконівські рахунки за послуги, яких, по суті, немає. В деяких будинках тарифи зросли вп'ятеро. На знак протесту люди вийшли під стіни міськради. Репортаж Олени Мандалюк далі. Під стінами міськради місцеві жителі закликають дніпрян не платити космічних сум. 80 гривень, виходить, ми заплатили. От що... За декабрь 2017 года. И потом сразу же нам пришла, уже там в зависимости от того, какая, сколько квадратных метров они просчет ведут. У нас 490 гривен, грубо говоря. То есть 500 гривен трикомнатная квартира. Платіжки, де вказані цифри, подекуди і в п'ятеро більше, почали надходити від початку року. Торік міськрада провела конкурс і вибрала нові компанії, які мають обслуговувати будинки. Це «Жилсервіс-5», «Жилсервіс-2» і житлове господарство Самарського району. Люди кажуть, змушені платити цим фірмам за послуги, яких не отримують. Приміром, за ліфт, якого у будинку немає, за гарячу воду, яку давно відрізали, і навіть преміювати керівника комунального підприємства з власної кишені. З кожної квартири в середньому по 50 гривень. Квитанція, де учитана гаряча вода, якої у нас вже багато років немає. В місяць насчитали десь порядка 1800 просто за те, що ми, чого у нас взагалі немає. И точно так же за освещение у нас накручивается в месяц от 100 киловатт, ну, может быть, до 120, пусть даже 150. Но начислить за это потребление 1654 гривни... Мітингувальники скаржаться, місцева влада не проводила жодних обговорень і тоді, коли формувала тарифи. Люди називають це рейдерським захопленням будинків. Да. Конечно, отказываемся. Это необоснованные тарифы. Не собираемся мы эти суммы платить, потому мы что завтра принесут квитанции. Мы все понимаем. Но это называется беспредел. У міськраді переглядати захмарні тарифи не збираються. Мовляв, люди самі винні. Їм давали час на вибір компанії, які обслуговуватимуть їхні будинки. Якщо вони не створили УСМД, не вибрали управляючу компанію, не вибрали управителя, то городський совет самостоятельно за них приймає рішення. Якщо їх не устраивает качество роботи ЖЕКа, пожалуйста, пусть вони создають УСМД или вибирають собі управляючу компанію. Ніяких проблем нет. Это ж не гестапо. Проте містяни вирішили таки оскаржувати нові тарифи, звернулися до суду та прокуратури. Під час акції підписали звернення до мера і запевнили, якщо суми в платіжках не зменшаться, блокуватимуть роботу міськради. Олена Мандалюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. До кінця року Європейський Союз готовий надати Україні мільярд євро фінансової допомоги. Про це віце-президент Єврокомісії Федерика Могеріні заявила під час зустрічі з прем'єром Володимиром Гройсманом. Вона відзначила прогрес у проведенні реформ в Україні і зазначила, що гроші ЄС мають бути спрямовані на подальші зміни. Just last Friday, following... Минулої п'ятниці у відповідь на запит української влади Єврокомісія запропонувала програму макрофінансової допомоги від ЄС у розмірі до 1 мільярда євро, щоб підтримати економічну ситуацію і структурні реформи в Україні. Тобто це дружба не на словах, а в конкретних діях. Є певний набір рішень, які необхідні для того, щоб отримати цю підтримку. Ця підтримка має бути і може бути спрямована в бюджет країни. Але я наголошую на тому, що є певні умови, які треба виконати Україні для того, щоб отримати цей ресурс. 17-річний підліток загинув в американському місті Остін, коли відкрив посилку з вибухівкою. Поранена також жінка, яка була поруч. Бомбу, замасковану під поштовий пакунок, доставили на поріг житлового будинку. Справу розслідують як вбивство. Це вже другий такий випадок в місті за останні 2 тижні. Бомба в посилках обидва рази підклали під двері афроамериканцям.
Інфляція у Венесуелі перевищила 6000%. Про це повідомили в комісії з фінансів Національної асамблеї країни. Це остаточно знецінило зарплати, пенсії та заощадження людей. Експерти вважають, якщо ціни ростимуть із такою швидкістю надалі, то до кінця року інфляція може сягнути 130000%. Венесуела вже на межі гуманітарної катастрофи. В країні бракує харчів і решти товарів. У Франції на 91-му році життя пішов відомий дизайнер Юбер Живанші. За словами рідних, модельєр помер у вісні, в себе вдома. Найвідомішим зразком елегантного стилю від Живанші вважають сукню героїні Одрі Гепберн у фільмі «Сніданок у Тіфані». У Дубаї запрацювала автоматизована поліційна дільниця, у якій працюють лише роботи. Розумна станція надає 60 видів послуг цілодобово, 7 днів на тиждень. В її обігу 6 мов. Зокрема, громадяни можуть повідомити про автокатастрофи та злочини, очевидцями яких вони стали. Тільки позитивних емоцій вам сьогодні. З черговою добіркою новин зустрінемось вже о 9:00.